когда над тобой шутят. Например, котята с котятами. Франк, він просто стоїть, він не для людей, він просто світить. Це такий предмет. Франк – це така модель танка, яка стріляє. Франк – це коли ти щось робиш, і йому дуже смішно, хто робив франк. Я думаю, франк – це то, що коли тобі щось плохое зробили. Наприклад, то, що ти хотів нарисувати, поки куди-то пішов, до тебе щось там інше нарисували. Челлендж – это тогда, когда у кого лучше что-то получится. Например, приготовить слайм. Челлендж – це коли щось видумуєш, а потім звеш друзів і потім граєте. Клуби, где там все веселятся, отдыхают там. Это называется челлендж. Это такие игры, которые ты делаешь такое, называется челлендж. Челлендж – это тогда, когда двое либо больше человек делают одно и то же самое, и в конце смотрят, у кого лучше. Лайфхак. Ну, например, можна дольше всіх спати. Лайфхак – це люди закачують, щоб в інтернеті там замовляти. Лайфхак – це коли ти там щось знімаєш, там відеоролики. Там. Лайфхак – це якщо ти хочеш школу щось принести, то можна положити щось у воспитатель, чого не наругав, і все. І ти можеш легко окусити, і все, і воспитатель не замітить. Лайфхак, я думаю, це така програмка на телефоні. Там можна знімати всякі такі відео смішні. Тролінг – це город, в якому живуть тролі. Тролінг – це така планета, тільки на ній ніхто не живе. Вона далеко. А такий бенкет із мультика тролі, там, де там Бергени там. Тролінг – це те ж саме, як тролі. А тролі – це які ходять забрати великий монстр тролі. Тролінг – це те, що двоє чоловік щось роблять. Это у кого много подписчиков, и он все снимает. Снимает то, что хочет. Блогер – это неправильные мультики показывает. На их нервы псуются. У меня мама блогер, поэтому я знаю, что это. Это тот, кто там все там высылает там в Инстаграм, он блогер. Блогер – это когда ты в Майнкрафте играешь, но ты выбираешь какого-то блогера. Блогер – это тот, кто снимается в видео. Мама – это когда люди спят. Например, подходит к маме мальчик и говорит: «Я спам». Фірма, яка приготовляє тільці, великі, маленькі, високі, невисокі. Спам. Це щось вроді вибуха. Спам, вот так, пфф, спам. Це те ж саме, як шпомер. Шпомер, який ти вот так вот вспоминаєш. Це либо в Роблоксе, либо в Майнкрафте. Якщо ти умираєш, то знову вспомнишся. Спам? Я думаю, що так некоторые растения называются. Ну, например, бамбук і похожі такі.